Добрий вечір у студії, Дмитро Голубєв. Коротко про головне. На Івано-Франківщині отець Анатолій зі словами «Бог дав, Бог взяв» відніс кадило у ломбард. На Вінниччині перевернулося три фури з маком, пшеном і бейлісом. Такої куті селяни ще ніколи не їли. У Тихому океані самець горбатого кита переплутав російську підлодку з самкою. А може й не переплутав, слава Україні!